Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, наша команда виступає за максимальний захист інтелектуальної власності. Для розвитку української економіки це є надзвичайно важливо, бо ми хочемо побудувати не сировинну економіку, а сучасну високотехнологічну. Це неможливо без захисту авторських і суміжних прав. Українські автори, виконавці, виробники контенту мають отримувати справедливі кошти за свою творчість. Але це можна врегульовувати абсолютно в різний спосіб. В тому законопроєкті, який на сьогодні внесений, є декілька абсолютно хибних моделей, які нас категорично не влаштовують і на виправленні яких ми будемо наполягати. Справа в тому, що в державах Європейського Союзу пріоритет надається національним організаціям колективного управління. Це ті, хто представляють якраз національних первинних авторів, виконавців, митців, щоб саме вони отримували відповідні кошти, щоб це відбувалося в справедливий спосіб. Разом з тим, в цьому законі цей національний пріоритет повністю знівельовано. Це модель цього законопроекту побудована так, що більшість коштів будуть отримувати закордонні суб'єкти, а не українці. Це робиться свідомо, системно, і це є велика проблема, яку Міністерство економіки заклало в цей законопроект. Безумовно, в нас великі претензії до того, що його внесли з запізненням, що Україну фактично наражають на санкції, але ще більші претензії до ігнорування принципу національного пріоритету. Ми маємо зробити такі правила гри, щоб вони були справедливими, щоб вони були ринковими, але щоб вони надавали абсолютно чіткий на рівні закону пріоритет українським митцям, авторам, виконавцям. Це означатиме, що вони отримуватимуть в рази більше коштів, ніж за тією моделлю, яку сьогодні внесла в зал Міністерство економіки. Тому це можна підтримувати виключно в першому читанні, для того, щоб використати як основу для дуже суттєвого переопрацювання. Я абсолютно згоден з паном Княжицьким, він же озвучив сьогодні ту критику, яка лунає, абсолютно нищівну, від Головного науково-експертного управління. Я процитую: окремі положення проєкту дозволяють Міністерству економіки приймати непрозорі рішення, створює певні корупційні ризики при прийнятті мер відповідних рішень і так далі. Критикують Міністерство культури, Національна академія наук, Національна академія мистецтв України, Національна всеукраїнська музична спілка, Всеукраїнське агентство авторів, критикує Національна спілка кінематографістів України. Хіба можна з цим погоджуватись? Ні. Тому виключно приймати в першому читанні, і ми також наполягаємо на включенні наших представників команди Радикальної партії до робочої групи комітету для фахового опрацювання. Національний пріоритет має бути встановлений. Купуй українське, плати українцям.